Нанороботи – це снайперська зброя в руках медиків. Як виглядає наноробот, ви не побачите навіть під мікроскопом. Бо за розмірами він в десятки тисяч разів менший за людську волосину. Але зараз я спробую пояснити, як він працює. Уявіть собі, що ця трубка – це кров'яна система людського організму. Ця металева кулька – це наноробот. А ця кулька – клітина, яка уражена вірусом. Армію нанороботів лікарі вводять в кров людини за допомогою ін'єкцій. Кожен наноробот, потрапляючи всередину людського тіла, має кілька завдань. Знайти пошкоджену клітину, проникнути всередину і залишити там ліки, які він несе на собі як вантаж. Після цього маленький помічник може самоліквідуватися або залишити людське тіло. Сьогодні за допомогою нанороботів вже успішно лікують тромбози. Вони розщеплюють згустки крові в 4 тисячі разів краще за будь-які аптечні препарати. Це Андреас Йордан, професор медичних наук. Доки лікарі в усьому світі працюють над тим, як побороти рак мозку, вчений вже 10 років лікує своїх пацієнтів за допомогою нанотехнологій. Клітини пухлини гинуть від різкого збільшення температури. А щоб нагріти лише пухлину та не пошкодити здорові органи, професор використовує наночастинки, які переносить кров. Ми вводимо наночастинки, і під дією магнітного поля вони потрапляють в пухлину. Можу сказати, що деякі наші пацієнти з пухлинами головного мозку вже прожили набагато довше, ніж прогнозувалося. Нанотехнології – майбутнє медицини. Вчені прогнозують, що вони будуть застосовуватися навіть для зміни молекулярної структури живих клітин. А деякі вчені всерйоз замислюються над зміною свідомості за допомогою нанороботів, які будуть потрапляти в нейрони головного мозку людини. Вже сьогодні вчені проводять успішні досліди на тваринах. Один з них – Чарльз Лібер із Масачусетського університету. Електроніка розширює природні біологічні можливості. Внутрішні з'єднання мозку відбуваються через молекули зі справжньою наноструктурою. Наша мета – створити аналогічну структуру, в якій один з компонентів буде штучним для того, щоб передавати сигнали природним шляхом. В довгостроковій перспективі я зацікавлений в покращенні людини. Вже сьогодні вчені прогнозують синтез людини і машини. І це не дивно, адже людство саме створює попит на гаджети, без яких не може прожити жодного дня. Подивіться, що сьогодні відбувається в лабораторіях. Люди вживлюють електроди тваринам і можуть керувати їхніми моторними функціями. Так само можна вживлювати наночастинки людям і керувати ними. Безсмертна людина, під'єднана до комп'ютера, насичена нанороботами, схожа на персонажа фантастичних стрічок. Таке майбутнє очікує нас. І це ще не найгірший сценарій. По суті, старіє тіло в біологічному факторі, да? Тобто інформація, енергія, вона просто переходить з одного состояния, там, наприклад, агрегатного, в другое. Через 25 років, коли станеться нанотехнологічна революція, буде мільйони нанороботів, які зможуть підтримувати наше здоров'я. Це автоматично подарує нам безсмертя. Я думаю, що це, в принципі, якийсь аналог реінкарнації чоловіка. И мир очень сильно связан друг с другом. Большинство то, из чего создана вся Вселенная, оно, в принципе, является материалом для создания, собственно, тела человека. Мы просто приходим в одно, с одного состояния в другое. То есть хотим ли это с помощью технологий, либо это все-таки биопроцессы. Вайолет Браун все життя прожила на Ямайці і останні роки отримувала титул найстарішої людини на планеті. Жінка прожила до 117 років і померла восени 2017. Фахівці переконані, людина майбутнього зможе жити мінімум до 120 років, причому без серйозних хвороб. Проте подовження тривалості життя загрожує планеті перенаселенням і швидким використанням природних ресурсів. Сподіваюсь, ми зможемо знайти в цьому баланс.